Сотні кілометрів бригада аварійно-рятувальної служби подолала, аби забрати до Миколаєва 79-річного Григорія із селища Гаврилівка, що на правому березі Дніпра. Ми займаємося евакуацією маломобільних громадян з, ну, буквально з передка. Тобто ми знаходимося практично на березі Дніпра. От, евакуюємо з села Гаврилівка Херсонської області до Миколаєва. До нас звернулася жінка. Це, я так розумію, сестра Григорія Миколаєвича. От, і ми його приїхали, будемо зараз забирати. Григорій 5 місяців жив у Гаврилівці під постійними обстрілами російських військ. Я тут жив всього на 5 місяців. Я в Херсоні. А ти з Херсона мене привезли сюди. Ну, мабуть, сестра. Вона ж там Миколаєв живе. А так що ж, десь на дорогі. Через постійні обстріли селища родина Григорія домовилась про його евакуацію. Самі ж також збираються їхати, говорить Ніна. Стріляють, бачите, що робиться. Вчора це ночі 2 години все робилося. Попереставляли, все тут гукало, порозкривало. То сьогодні, вчора і сьогодні повибивало, оце все віце позабивало. Не солодко. Оце вітляно стріляють. Чоловіковий рідний брат. Він. Це були, поки не так стріляли сильно, то ми його забрали. Тепер стріляють, нам треба десь самі тікати від селя. Невозможно. У селищі станом на 18 травня проживають 158 людей, розповідає місцева жителька Ніна. Зараз 158 чоловік, більш нема нікого. Все пусте, нема. Люди повиїжджали, побросали все, то нема нікого. Так, дають там тут і гуманітарку, хліб дають, раз у тиждень нам дають, і воду давали, раз у місяць дають у ці 5-літрові ці. Тільки що стріляють, це одне погано. Ну, ми ж аж на тій стороні не бачимо. Ми тільки чуємо, як свистять ракети. Оце ми чуємо. І як лупа, а тоді свистить, а тоді біжить, а тоді б'є. Бригада аварійно-рятувальної служби Червоного Хреста евакуюють маломобільних людей з небезпечних місць до евакуаційних центрів безкоштовно. Вивозимо до евакуаційних центрів, вивозимо до родичів, вивозимо, ну, з міст обстрілу, вивозимо туди, де більш безпечніше. Буває таке, що вивозимо і до Львову, і вивозимо до Тернополя. Це у нас евакуація. Евакуація з переднього краю, тому вона завжди безкоштовна. От, і, ну, це, я так розумію, це наш громадянський долг. Скільки вам? Ну, 226, мабуть. Але ж дорога така. Єлизавета Кротк, Суспільне новини, Херсонщина.